Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні темою нашої розмови буде, чому в Україні голодомор – це заборонена історія. У прес-конференції візьме участь Лілія Богачева, директорка музею спротиву голодомору у Дніпрі. Вітаю вас, Лілія. Доброго дня, пані Тетяно. Знаю, що ви нещодавно, саме 7 вересня цього року, були у Києві, де відбувся міжнародний форум «Масові штучні голоди. Пам'ятаємо, вшановуємо». Так, я була... І знаю, що ви приїхали з такою великою купою інформації загалом про це. Так, я по запрошенню директорки музею національного голодомору геноциду пані Олесею Стацюк була присутня на даному форумі, і, власне, до даного форуму готувалися досить довго. Ще з минулого року йшла підготовка, це не було швидке рішення. Даний форум повинен був відбутися ще навесні, але в зв'язку з пандемією він був відтермінований. Власне, дійсно, даний форум, він має історичне значення, тому що на даному форумі офіційно було озвучено три цифри, котрі говорять про кількість жертв штучних голодів, як це вже є офіційна термінологія, яку ми приміняємо, коли розповідаємо про трагедію українського народу. Це масові штучні голоди 21-23 років, це 100 років в цьому році відбувається. Цифра знищених людей 3,5 мільйони, масовий штучний голод 46-47 років, 75 років ми маємо в цьому році, це 1,5 мільйона знищених людей, це я зараз називаю офіційні цифри, які вже прийняті на рівні держава Україна. Да? І головна цифра, яка була озвучена на даному форумі і яка підтверджена експертним висновком, це цифра 10,5 мільйонів знищених людей під час голодомору геноциду 32-33 років. І це вже ось саме 10 мільйонів. 10,5 мільйонів. Голодомор 32-33 року, це вже офіційна цифра. Так. Наскільки я знаю, що раніше була інша цифра, і вона була набагато менше. Дивіться, був певний такий відрізок часу, коли під час трагедії, під час геноциду, наші люди, втікаючи від тоталітарного комуністичного режиму за кордон в діаспору, вони говорили саме про цифру порядка 10 мільйонів. І зрештою, коли почалося вивчення даного питання уже в самій державі Україна, першим таким етапом це було дане доручення цю цифру визначити на рівні керівництва держави насправді. І навіть на той момент один із президентів України, він передавав інформацію до Москви, зараз шукають цю інформацію документально, щоб це було підтвердження. І ці цифри взагалі не співпадали з тими, котрі потім були заявлені науковцями. Потім науковці сказали, що так, як вони сказали, демографи порахували, вони ввели такий термін «надсмертність». Чого взагалі? Ну що таке надсмертність? Ну, самі що вони мають на увазі? От ну, мені от теж не зрозуміло, надсмертність, що це ви знаєте, термін. От із всіх науковців, хто виступав на цьому міжнародному форумі, а там виступали доктори наук, професори, тобто ну, це люди, які відомі в галузі дослідження Голодомору, це люди, які займаються дослідженням з 80-х років минулого століття. Ну, це не люди, які зайде в цьому питанні. Вони кажуть, в жодній країні нема такого терміну, як надсмертність. В країнах, які визнавали геноциди щодо своїх народів. І на сьогоднішній день цифра 10,5 мільйонів, вона порахована за методиками, по яким рахувались інші геноциди. Тобто по такій же ж методиці рахувалась кількість загиблих в Голокості,
По такій методиці рахуються інші геноциди стосовно вірменського народу. Тобто це не є якась, знаєте, ноу-хау, яке придумали українці. Вони порахували так, як рахують інші народи, інші держави, де геноцид є визнаним на рівні інших країн. І, власне, я привезла такий збірник судових розслідувань, тобто з ним можна ознайомитись, з матеріалами цих розслідувань можна ознайомитись у нас в музеї. Ця книга 21-го року. Тобто це книга... нове видання. Да, це просто, от вона була презентована на даному форумі, і в даній книзі ми вже можемо її використовувати і під час навчальних процесів. В даній книзі опублікований висновок експертів щодо результатів судових експертиз. Якщо можна, от буквально декілька моментів, які так, я хочу зачитати. Міжнародний досвід встановлення чисельності жертв геноцидів 20-го століття свідчить про те, що традиційні демографічні методики не застосовуються під час досудових розслідувань у кримінальних провадженнях. Проведення судових експертиз історико-правових досліджень та статистичних підрахунків. Під час розкриття злочинів, геноцидів та масового знищення населення слідчі, криміналісти та експерти використовують загальнонаукові методи і методики, міждисциплінарний підхід, спеціальні методи криміналістики, методи історичної демографії, історичний підхід та математичні методи, статистичні підрахунки тощо. У світовій практиці не існує методів та рекомендацій, за якими доведення злочину масового знищення людей під час воєн, геноцидів, масових вбивств повинно обчислюватись індивідуально до кожної жертви. Світова практика встановлення втрат масового знищення національних, етнічних чи релігійних груп свідчить про те, що правники, експерти, криміналісти, історики та статистики у висновках вказують найбільшу чисельність, верхню межу жертв, а також обставини вчинення протиправних дій і винних осіб. Це геноциди вірмен, євреїв, ромів. Відповідно до вимог чинного законодавства України, слідчий у повідомленні про підозру та обвинувальному акті вказує найбільшу чисельність жертв злочинів, верхню межу. Під дію Кримінального кодексу України підпадають злочини, які вчинені проти українців за межами України та не мають строків давності відповідно до Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього від 9 грудня 48-го року. Конвенції ООН про незастосування строку давності до воєнних злочинів і злочинів проти людства від 26 листопада 68-го року та Європейської конвенції про незастосування строків давності до злочинів проти людства. Людяності та воєнних злочинів від 25 січня 1974 року. Так званий загальносоюзний голод – це радянський міф, створений з метою приховування масових вбивств українців у СССР на етнічних українських територіях та місцях компактного проживання українців в СССР. Історики, правники і дослідники не повинні використовувати радянську термінологію, маркери, штампи, якими комуністичний тоталітарний режим таврував українців. Тут я хочу зупинитися, це дуже важливий момент. На державному рівні, на сьогоднішній день це є прийнятим рішенням. Тобто я звертаюся до всіх істориків міста Дніпра, всіх вчителів, науковців, котрі працюють з тематикою Голодомору. З найближчим часом Національним музеєм Голодомору геноциду спільно з Інститутом дослідження Голодомору буде опублікована книга термінології щодо того, як ми і що називаємо в подіях, в цих трагічних подіях штучних голодів і в трагедії Голодомору. Тому що навіть в нашому музеї, ми вже презентували цю карту, в нас написано «карта волинок», і волинки не взяті в лапки. Чому так? Насправді волинки – це є національно-визвольний рух, і це згідно з термінологією, от ось цим пунктом, да, який сьогодні я зачитала, це згідно з термінологією, це саме є немілітарний національно-визвольний рух. Волинки – це назва, якою таврувала радянська влада людей, які чинили спротив хлібозаготівлям.
Тобто, ну, звідки пішла така, знаєте, вираз «волинити», да? Хоча насправді це був вид спротиву. І, так, якби ви взяли власне, лапки, тоді, можливо, було б використання саме. На той момент ми не могли взяти в лапки, тому що на той момент не було прийнято однозначної термінології щодо Голодомору. На форумі ми спілкувалися з паном Василем Івановичем Марочко. Це, ну, для мене це досить знатна фігура в плані дослідження Голодомору, тому що це людина, яка, власне, все своє життя поклала на вивчення даної тематики і на те, щоб доносити цю тему до інших. Власне, Василь Іванович, він і на форумі сказав дуже важливу річ. Світ не сумнівається, світ знає. До цього часу сумніваються українці. Чому вони сумніваються, я думаю, певною мірою відіграє велику роль страх. Страх, який існує навіть у тих, хто, в кого сталінський режим, в кого ця комуністично-тоталітарна машина, вона винищила всю сім'ю. У них лишився хтось один виживший в дитячому будинку, і вони вважають Сталіна рідним батьком. Тобто у них спрацьовують психологічні оці захисні механізми для того, щоб признати, чому їх мама чи тато, чи бабуся, чи дідусь потрапили в той дитячий будинок. Тобто от, є причини, є наслідки. Да? І от причиною, чому ці діти туди потрапили, так, їм вдалося вижити в тому дитячому будинку. І це не завдяки, а про... Ну, не дивлячись ні на що, да? Але ці діти вижили. Так, дійсно, але коли в дитячих будинках, звісно, всюди висіли портрети Сталіна, то і дитині розповідали про нього як про Як про месію, який врятував, розумієте? І от я скільки спілкуюсь з людьми, які пережили репресії, в них іде, знаєте, такий блок. Тобто вони кажуть, ми вже це пережили, нам вже це боліло, і ми не хочемо знову про це згадувати, ми не хочемо знову відчути оцю біль. Тобто я дивлюсь на діаспорян, які змогли пропрацювати цю травму, вони можуть говорити на цю тему. Вони це пережили і відпустили. У нас стоїть табу. У нас стоїть табу, тому що якщо... Щодо геноциду єврейського народу можна було говорити. Про це говорили відразу після того, як був засуджений фашизм, то про трагедію Голодомору говорити не можна було. За це саджали. Лілія, да. Ми вже виявили так, що ось навіть ви, як говорили, і Василь Марочко сказав, світ знає, українці сумніваються. Можливо, так. На форумі були якісь панелі, були якісь обговорення, як взагалі далі діяти, чи є рішення, наприклад, щоб змінити ось таку так, думку, наприклад, поодиноких людей або загалом всієї нації. Так, рішення справді було. Перше, це була прийнята резолюція форуму, де було перше сказано, що на основі експертного висновку, котрий, от я його зачитаю, експертний висновок, комуністичний тоталітарний режим 32-33 років чинив геноцид українців з метою ліквідації національно-визвольного руху, нищення української нації та недопущення відновлення української держави. Перший пункт. Другий пункт експертного висновку. Під час вчинення особливо тяжкого злочину геноциду в 32-33 роках комуністичний тоталітарний режим знищив 10 мільйонів 500 тисяч українців. Власне, під висновком стоїть експертна комісія, це відомі науковці в даній області. Джерело – кримінальне провадження. То номер, це все в мене є на сторіночці, в кого є бажання, я запрошую до музею ознайомитись, ми можемо надати, ну, в нас є можливість зробити ксерокопію, тобто прошу, приходьте, робіть. І вже на основі даних, нових даних, на сьогодні готується книга для навчальних закладів. По завіренням міністра освіти Шкарліта,
котрий був одним із присутніх на даному заході, в школах 10-11 клас буде факультативно вивчати історію Голодомору і штучних голодів. На сьогодні вже практично готовий навчальний посібник, він буде розповсюджений. Власне, в нас в музеї ви також з ним можете ознайомитись, де буде повністю вся інформація подана саме на основі нових даних. Тобто це не будуть, знаєте, от книга імені одного науковця. Це буде офіційна позиція держави, яка на сьогоднішній день готує кримінальні позови по багатьом питанням порушення прав людини. Власне, це таке, ну, знаєте, сказати, це дійсно, це історичний момент, тому що на засіданні, на форумі були присутні міністр культури України, був присутній міністр освіти України, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, це був міністр внутрішніх справ, був представник Служби безпеки України, був голова Українського інституту нацпам'яті і також був представник, директор архіву СБУ, Державного архіву СБУ. Власне, те, що сьогодні відбувається, це відбувається консолідація всіх науковців по баченню і по подальшому вивченню даного питання. Це дуже важливо. Знаєте, оця єдність, якої нам не вистачало. Так, і вже на котрий рік незалежності України нарешті вже є ось ці офіційні документи, які визначають теж багато важливої такої інформації. Так, дивіться, директор архіву СБУ, він зазначив, що архів відкритий до співпраці, тобто наші працівники будуть їздити в архів, вони будуть копіювати, чи на наше подання будуть нам надавати копії кримінальних справ, і з цими справами можна буде ознайомитись на місці. Те, що ми сьогодні робимо, це ми взяли саме наш регіональний напрямок, тому що в першу чергу, звичайно, для того, щоб бути почутими в нашому місті, в нашій області, ми повинні донести до людей історію нашого регіону. І наскільки ми спілкувалися саме з директором архіву СБУ, наскільки ми спілкувалися з генерал-майором СБУ, котрий також був присутній на даному форумі, то по Дніпропетровському регіону є проблема з архівними документами, багато їх було знищено. Власне, от коли готували матеріали по чорним дошкам, також книга, яку я привезла, ну, власне, просто це на сьогодні це важливіша подія. Але ще одна така подія – це випущена перша книжка «Чорні дошки». Ось, і вона не про наш регіон, але з нею… Через втрачені дані, так? Так. У нас втрачені… Вони не втрачені. Давайте… Знищені, так. Вірно. Так. Давайте ми будемо… Мені б дуже хотілося, щоб ми правильно називали, як то кажуть, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Да? Ці дані були свідомо знищені. Свідомо. Тобто свідомо були переписані документи, свідомо писались неправдиві дані щодо причин смертності, свідомо говорилось, що Голодомор це стосується тільки селян. До речі, вчора наш музей спільно з туристичним центром Дніпра проводив екскурсію «Криваві місця Дніпропетровська Катеринослава». Так от ми коли їздили по всьому місту, розповідав пан Рибалка, де кого знищували, ми були в тупіку 4-го трамваю. Там був колись храм. І біля цього храму знаходились бараки, в які відправляли, як вони казали, неблагонадійних, безпризорників. І коли ми почали питати, а хто ж були ті неблагонадійні, безпризорники, то виявлялося, по цим людям йшли запити до сільських рад.
Тобто це ті селяни, які втікали в міста, і вони старалися вижити. Шукали можливість для виживання. Але їх і тут знищували. Так, Лілія, ми сьогодні говорили на таку складну, але важливу тему, про так. яку потрібно говорити, чому в Україні Голодомор – це заборонена історія. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. І я нагадаю, що в прес-конференції брала участь Лілія Бугачева, директорка музею спротиву Голодомору у Дніпрі. На все добре, до зустрічі.